Ой, зійшла зоря, вечірова, над почаївом стала. Виступало турецьке військо, як та чорна хмара. Турки з татарми брами облягали, монастир звоювати. Ой, в кого ж рятунку шукати? Треба нам загибати. Отець залізо з келі вийшов та слізьми умліває. Ой, рятуй, рятуй, Божая мати, монастир загибає. Ой, вийшла, вийшла Божая мати, на хресті вона встала, кулі вертала, турків прогнала, монастир врятувала. А ми, люди всі християни, до Бога всі вдаряємо. Матері Божій Почаївській, поклон всій